Олена прийшла на захід, аби презентувати та продати власні вироби з бісеру – традиційні українські прикраси силянки. Вона розповідає, створює їх разом зі своєю мамою. Ми шукаємо якісь і стародавні схеми, відтворюємо їх, щоб прикраси, які були в Україні здавна, жили і досі. І якісь сучасні теж, щоб ці селянки, традиційні прикраси, можна було використовувати зараз під будь-який образ. Анастасія разом зі своєю подругою прийшли на захід, щоб допомогти Збройним силам України та презентувати власний бренд одягу. Нам не треба мотивація, я думаю, зараз брати участь у благодійному заході, також у Вероніки володарки бренду. Чоловік військовий, він зараз теж на фронті, тому, я думаю, без зайвих слів, чому ми так хочемо підтримати цей захід. Анастасія розповіла, бажання створити власний бренд з'явилося давно. Сьогодні вона разом з подругою демонструють одяг з особистим розписом. Ми використовуємо різні техніки українські, народні, в плані малюнку. Ну і в нас є і хустки, і суконьки, і спідниці. І ми не плануємо зупинятись на цьому, щоб всього було ще більше. Організаторка заходу Аліна Стадніченко говорить, у заході взяли участь 40 підприємств та майстрів. Це удвічі більше, ніж минулого разу восени 2023 року. Взагалі, першочергово, він для жителів нашого міста, миколаївців. Ми запрошуємо усіх. Це вже третій ярмарок, який відбувається. Друга його місія – це, звісно, благодійність. Ми збираємо кошти для Збройних сил України, а саме зараз для 82-ї бригади, яка зараз на Запорізькому напрямку. Ми збираємо гроші на реби. Організаторка розповідає, на заході є кілька варіантів збору грошей на благодійний збір. Перший – це вхід, він у нас платний, 150 гривень, 100% від цих грошей підуть на збір. Також є вживані речі, котрі люди давали, вони в гарному стані, але це як гаражний розпродаж, 100% цих грошей також підуть на благодійний збір. Бізнеси виділяють 10-ту частину свого прибутку і також закидають на банку. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.